Щойно деякі з миколаївців, проходячи повз старовинного будинку по вулиці Чигирина, 60, помічали на його фасаді незрозумілий напис. Що ж тут написано? Дослідники давно б'ються над розгадкою старовинного напису. Існує як мінімум кілька варіантів. Що ж написано на будинку, в якому до революції проживав священник, що служив у церкві Різдва Богородиці всіх скорботних радостей, яка стояла напроти будинку? На жаль, історія мало що зберігла від неї. До наших днів невдячні нащадки не залишили практично нічого від цього колись величного і красивого храму міста, який служив його справжньою окрасою. За дослідженнями Константина Корчагіна, який займався дешифруванням напису, на фасаді будівлі, де жив священник грек за походженням, написано «Докса». У перекладі з грецької «Докса» означає «слава». Коло внизу може мати два тлумачення, в кінцевому підсумку – ідентичних. У першому тлумаченні це може бути грецька буква «фіта», у якій відбилася поперечна перекладина. «Фіта» може позначити слово «теос» – «Бог». За другим тлумаченням коло – це символ вічності, абсолюту або іншими словами – Бога. Таким чином на фасаді цього будинку написано «Слава Богу». Але все виявилось не так просто, на думку миколаївського вченого Анатолія Золотухіна. Він провів ціле дослідження і підкреслив як мінімум 5 пропозицій тлумачення молитовного змісту напису. Перший. З милості Божої будинок закладений на Великдень 15 квітня 1845 року. Другий. Будинок освячений на Різдво Богородиці 8 вересня 1846 року і знаходиться під її піклуванням. Третій. Будинок закладений на Великдень і освячений на Різдво Богородиці має Боже благословення в напису і тому є пам'яткою міста. Четвертий. Будинок побудований з плоским дахом, як знак покори сім'ї і роду, які живуть за Божими заповідями і охороняються Господом Богом. І п'ятий. Кожен, хто посміє зняти Боже благословення з напису будинку, буде їм покараний аж до смерті. Безіменний священник грек захотів такий спосіб донести до нащадків повідомлення, яке вважав настільки важливим, що велів висікти його на своєму будинку. Це факт.